засіданням сесії Визирської сільської ради депутати зібралися на комісії, аби розглянути більш детально проекти рішень та винести їх на саму сесію. Всього на порядку денному 25 питань. Перші – про перерахування залишків коштів колишніх першотравневої та Любопільської сільських рад. Ті гроші, котрі не витратили або ж не були використані за цільовим призначенням, повернуться до бюджету Визирської громади, крім тих, які виділив район, розповідає Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. Питання було про кошти, які залишились на рахунку Любопільської та Першотравневої сільських рад на кінець 2019 року, які переходять до бюджету вже об'єднаної громади Визирської сільської ради і будуть розподілені вже існуючим составом депутатського корпусу в цьому році. Ці кошти можуть бути направлені на вирішення різних соціальних питань згідно рішень і потреб нашого населення. Далі приступили до затвердження виконаних програм у 2019 році. Так, Раїса Геджин, начальник відділу загальної та організаційної роботи Визирської сільради, доповіла про програму для обдарованих дітей, котра діяла у Визирці. Протягом 2019 року було використано 10 200 гривень, а саме на виплату стипендії обдарованим учням школи з села Визирка та на придбання дипломів. Це було виплачено стипендію 20 учням Визирської школи і на 200 гривень було закуплено дипломи. Кожен учень отримав по 500 гривень. Останні питання порядку денного – земельні. Під час сесії депутати погодили ряд проєктів щодо виділення земельних ділянок для жителів Визирської громади. На них вони можуть вести сільське господарство, будувати свої домівки та висаджувати сад. Ділиться визирський сільський голова Валерій Стоїлакі. Люди, які це все отримують, наші рішення, будуть доволі і вони будуть займатися своєю землею. І хто буде займатися сільським господарством, хто буде строїти будинок, хто буде сад садити. Це все буде для блага нашої громади і для нашого процвітання.